Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі черговий випуск програми «Церква і суспільство», і напередодні Масляної поговоримо про те, що прикрашає не лише наші свята, але й будні. Я маю на увазі музику. Говорити будемо з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Добрий вечір, Владико. Добрий вечір. Владико, я розпочну з запитання нашого постійного глядача Юрія. Чи може християнин слухати музику таких груп, як «Ера», «Григоріан» і так далі? Чи не є забороненою музика вище вказаних колективів для християн? Ну, я поширю це запитання, тому що, мабуть, не всі глядачі знають творчість саме цих колективів. Мабуть, варто запитати, чи взагалі існують концептуальні ознаки, за якими християнин має з'ясовувати для себе, можна цю музику слухати чи ні? Думаю, що насамперед треба сказати про те, що музика як така справляє потужний вплив на людину. Музика створює та підкріплює певний настрій у кожного із нас. Музика може допомагати в роботі, а може навпаки заважати роботі. Тобто через музику людина настроюється чи на роботу, чи розслаблюється, чи можливо, як сьогодні говорить молодь, музикою людина заряджається. Тобто музика впливає на настрій кожного із нас. Думаю, мабуть, кожен помітив, що, наприклад, класична музика частіше всього якраз збирає нас воєдино, в той же час, як деякі сучасні жанри можуть наводити на нас якусь агресію чи навіть доводити людину до психічних таких нерівноваг. Психологи вже давно довели вплив музики на покупців. Наприклад, якщо в супермаркеті звучить спокійна музика, то покупець веде себе також спокійно, він довго обирає товар і купує досить багато навіть того, що йому не потрібно. В той же час, якщо включити таку більш швидку, енергійну музику, то і покупець буде вести себе відповідно. Тобто він буде спішити і може відмовитися навіть від тих товарів, які він хотів купити. Коли я спілкувався з менеджером з одних із ресторанів швидкого харчування, він також мені розповів, що в цих закладах також ретельно підбирається музика. Якщо ресторан переповнений і є великі черги, то вмикають більш швидку музику. І це приводить до того, що люди швидше їдять і покидають ресторан. Але якщо черг немає, все спокійно, вмикають також спокійну музику, і це дає можливість затриматися в ресторані, не так спішити, не так швидко їсти ту їжу, яку вони купили. Тобто, треба сказати, що музика не є нейтральним явищем. Музика впливає, перш за все, на наші емоції, але вона впливає і на розум, і на нашу волю. В православній церкві нема канонів, нема якихось таких однозначних постанов, які б регулювали вибір музики. В той же час кожен із нас має розуміти, якщо музика так впливає на наші емоції, на нашу поведінку, то треба відповідно і відноситися при виборі тієї музики, яку ми слухаємо, тому що інколи ця музика може протирічити тим євангельським принципам, які є в основі християнського світогляду. В цілому, я розумію стурбованість глядача, який поставив це запитання. Буває таке, що сподобалась пісня якогось іноземного виконавця, а коли починаєш перекладати текст, шкодуєш про це. Текст або безглуздий, або навіть небезпечний. Але один диригент якось сказав, що не обов'язково розуміти музику, головне, щоб вона дарувала насолоду. Чи згодна ви з цим? В цьому питанні є якнайменше дві складових, щоб відповісти на нього об'єктивно, тому що якщо ми говоримо про інструментальну музику, тобто музику без слів, тут, мабуть, кожен обирає, виходячи з того, що йому подобається. Кожен із нас може сказати, мені це подобається, чи може сказати, мені це не подобається. І, відповідно, якщо мені це не подобається, я слухати це не буду. Але якщо це стосується саме пісень, чи це опери, чи народні пісні, чи, можливо, пісні сучасних гуртів. Тут уже інша ситуація, тому що пісня складається з слів і музики. І автор пісні хоче донести свої ідеї не тільки на емоційному рівні, а і на вербальному. І
І тому тут важливо саме розуміти сенс цих слів і ті ідеї, які передаються через слова цієї пісні. І тому треба розуміти, що якщо навіть ми не розуміємо цих слів, але на підсвідомість ця музика відповідно діє. Тому ми маємо завжди це мати на увазі. Скажіть, а що біблійна історія розповідає про народження співу і музики як такої? В Біблії вперше про інструментальну музику ми читаємо в книзі «Буття», а саме в 4 главі, де йде розповідь про синів Адама і Єви. Якщо ми пам'ятаємо, у Адама і Єви було спочатку два сина – Каїн і Авель. Каїн вбиває Авеля, за що підпадає під прокляття. І після цього народжується в Адама і Єві ще один син – Сів. І Біблія якраз через нащадків Каїна і нащадків Сіфа показує нам два шляхи розвитку людської цивілізації. Каїн збудував перше місто. Його син Ламех – це перша людина, яка порушила закон моногамії. Тобто він взяв собі дві жінки. У Ламеха було декілька синів. Перший син Іавал був пастухом. Другий син Теолкаїн був ковалем. Тобто Біблія говорить, що він був першим, хто робив вироби із міді і заліза. Третього сина звали Іувал. Якраз Іувал, як пише Біблія, був отцем всіх, хто грає на гуслах і сопілках. Тобто з нього починається оця традиція інструментальної музики. Тобто нащадки Каїна – це та культура, яка з'явилася в людській історії після гріхопадіння. І є друга лінія через Сіфа. Якщо ми читаємо про нащадків Сіфа, ми бачимо, що один із його синів Єнос, при ньому перше почали призивати ім'я Боже. Так говориться в Біблії. Це означає, згідно з святоотцівських тлумачень, що при Єносі перше почали звершувати публічні богослужіння. Нащадком Сіфа був також і Єнох. Біблія говорить, що він завжди ходив перед Богом і був живим в тілі, взятий на небо. Серед нащадків Сіфа є також і Ной, тобто та людина, через яку взагалі зберігся рід людський після всесвітнього потопу. Таким чином, ми бачимо, що та культура, яка продовжується до цього часу, йде через нащадків Каїна, і яка несе в собі печать гріхопадіння. І хоча в Біблії ніде не заперечується взагалі музика, але ми маємо пам'ятати, що ця лінія, яка йде через Каїна, і яка пропитана, особливо пропитана от такими гріховними устремліннями. Чи можна в такому випадку вважати, що музика стала спробою повернутися до Едемського саду, що музика була ліками від гріха? І що взагалі відомо про те, чи існувала музика в раю? Потрібна вона там була чи ні? Про це ми можемо, опять же, говорити тільки на основі Святого Письма. І ми там бачимо, наприклад, що ті видіння, які мали пророки, говорять про те, що музика присутня і не тільки в цьому земному світі. Наприклад, в книзі пророка Іова говориться про те, що у престола Божого ангели радісно співають. Пророка Ісаї ми також бачимо його видіння, де він бачить престол Божий, навколо якого ангельські сили співають «Свят, свят, свят Господь Саваоф». Ми також пам'ятаємо новозавітні книги. В Євангелії Луки також сказано, що коли народився Христос Спаситель, явилось на землю ангельське воїнство, яке також співало «Слава Вишнім Богу» і «На землі мир у людях благовоління». Тобто ми можемо говорити про те, що музика не замикається тільки нашою земною історією. Але ми також маємо пам'ятати, що музика завжди є продовженням того, що є в людині. І що є всередині, в серці кожного з нас. Це прояв того, чим живе людина. І тому кожна така творчість, кожне звучання сучасної музики, чи, можливо, не сучасної музики, воно проявляє, наскільки серце людське наповнено гріхом чи правдою Божою.
Але в той же час це дійсно музика є щось таке неземне і не випадково деякі подвижники говорять, що на землі залишилося від раю це квіти та музика. Це також таке відчуття, можливо, підсвідоме то, що музика і не починається тут на землі, і, скоріше, вона не закінчується землею. За кілька днів настане Великий піст, і ми це помітимо насамперед завдяки богослужінню. Зміниться характер піснеспівів. Чому в православних церквах не використовуються музичні інструменти на відміну від західних церков? Дійсно, в більшості помісних православних церков не звучить за богослужінням інструментальна музика. Але це не означає, що є якась така сувора заборона. Ми маємо пам'ятати, що в історії, наприклад, саме в Візантії в придворному храмі звучала за богослужінням музика, орган. Уже після ця традиція прийшла в Західну церкву і стала майже основою, вона розповсюджена майже по всім храмам Римо-католицької церкви і протестантських церков. Але і в православних церквах, в деяких храмах музика присутня. Наприклад, у 20 столітті нам відомо, що в Америці також використовувалася чи орган, чи фізгармонь за богослужінням. І сьогодні я бував в Албанській православній церкві, а саме в кафедральному соборі в Тірані. Я помітив, що там також за богослужінням використовується фізгармонь. Здається, і на острові Корфу також інколи використовують органну музику для богослужіння. В храмі, де мощі святителя Спиридона. Так, так. І, тобто, треба сказати, що хоча традиція православних церков така загальна, не використовується інструментальна музика, але такої суворої заборони в цьому плані не існує. Якщо зосередитись на класичному церковному співі, що важливіше – текст чи мелодія? Насамперед, ми завжди маємо пам'ятати, що богослужіння – це насамперед молитва. І церковні співи за богослужінням – це також молитва. І головне завдання кожного, хто приходить до храму, саме помолитися, поспілкуватися з Богом, з Божою Матір'ю і святими. І тому все має бути зосереджено саме на цьому завданні. Так, в храмах присутня молитва, яка оформляється інколи співом, але тут музика, скоріш всього, має таку допоміжну роль, тому що основне все ж в словах. І в православній церкві є так звана система гласів. Це означає, що церковний богослужбовий текст кладеться на такі стандартні музичні формули. Це є гласи. І хто знає ці 8 гласів, і в богослужбових книжках на кожний текст вказується, яким гласом це співається. І ці гласи зосереджують нашу думку, наш погляд і наш розум на те, про що говориться, про що сьогодні святкується, сенс цього свята, чи інколи тлумачиться, чи текст святого письма, чи, можливо, роз'яснюється життя того чи іншого святого. Хоча треба сказати, що починаючи з 18 століття, за богослужінням інколи використовуються вже і авторські твори. Тобто деякі композитори складали музику під конкретний богослужбовий текст, але акцент робився вже не на словах, а саме на такому звучанні мелодійному. Тобто це вже інший підхід, де музика превалює над текстом. В сьогоднішній богослужбовій практиці є і як такий вже традиційний спів на гласи, і є авторські твори, які також звучать і за літургією, і за іншими нашими богослужіннями. На деяких парафіях замість професійного хору співають усі присутні в храмі. Як ви ставитесь до такої практики? Взагалі це, мабуть, як для мене, прояв соборності церковного життя. Коли людина приходить до храму не просто послухати, а взяти участь в богослужінні через церковний спів. І це, я вважаю, що дуже важливо, коли весь храм співає. Хоча навіть в тих великих соборах, де сьогодні існують професійні хори, в нашій традиції деякі піснеспіви
залишаються за співом всього народу, наприклад, «Отче наш» і символ віри. І якщо ми присутні за богослужінням, то ми відчуваємо, наскільки емоційний підйом звучить саме коли співає весь храм, коли не тільки один священник говорить возгласи, але весь храм співає в місті з духовенством своє відношення до богослужіння. Тобто це не просто спів, це молитва, яка лунає всієї церкви до Бога. Але коли співає весь народ, я точно знаю кількох людей, особливо з витонченим слухом, вони кажуть, що для них це випробування – знаходитись під час такого богослужіння. Може, це просто спроба зекономити якісь кошти? Ну, реалії парафій сільських така, що немає коштів на якийсь професійний колектив. Тому співають всі присутні. Підкреслимо ще раз, що людина приходить до храму для того, щоб помолитися. Це найголовніше. Щирість душі інколи проявляється в мовчанні, інколи проявляється через музику, можливо, інколи і без слуху. Але ця музика лунає від серця. І ця традиція є ізначальною для церковного життя. Крім того, коли ми говоримо про професійний спів, ми маємо мати на увазі, що, наприклад, в багатьох соборах кафедральних, де є такі прекрасні професійні хори, співаки не завжди є глибоко церковними людьми. Там знаходиться з точки зору професійного чи, можливо, по якимось іншим причинам. І там дійсно звучать такі вивірені звуки згідно з нотами, але там інколи немає душі. То, що є в таких невеликих храмах, можливо, сільських храмах, де душа співає, де душа говорить з Богом. І це для храма, для богослужіння найважливіше. Наостанок особисте запитання, яку музику слухаєте ви? І я маю на увазі музику і піснеспіви поза контекстом богослужіння. На жаль, в мене немає так часу, щоб я просто сів і слухав музику. Я інколи використовую час, коли знаходжуся в автомобілі, коли є такі довгі поїздки по території нашої батьківщини. І тоді, коли неможливо читати, я дійсно слухаю музику. Якщо говорити про класику, класичну музику, мені подобається і Моцарт, Вівальді, Рахманінов, інші композитори. Якщо говорити про таку народну музику, дійсно, інколи є і бажання послухати народну музику, українську народну музику, чи російську, чи інших народів. А що стосується сучасних гуртів, я їх не відслідковую, тому що вже інший час, і я, можливо, залишився ще там, в тих 80-х роках, коли був інший настрій, інші роки. Але для мене дуже важливо саме співвідношення, поєднання музики і слів. Я не можу слухати музику, де не розумію слів. Особливо це стосується сучасних якихось творів, сучасних гуртів, коли взагалі, можливо, немає ніякого зв'язку з логікою. Я багато в свій час подорожував, в мене був такий товариш, який дуже любив Висоцького і Сухачова. І я на перших порах, скажімо так, слухав цю музику терпінням, але я потім зрозумів саме сенс, коли рветься душа, коли людина, можливо, не усвідомлюючи християнські якісь ідеали, але відчуваючи якусь несправедливість, чи будучи Богом настільки одарована, що відчуває навіть якісь відтінки різних професій. Я маю на увазі Висоцького. Я не міг зрозуміти, як людина, яка не пов'язана з якимись такими напрямками життєдіяльності, могла так віддавати в своїй творчості саме те, що турбує людей різних професій і різних взагалі життєвих позицій. Але, якщо говорити саме про Висоцького, я дійсно спочатку слухав цей напрямок такої творчості, спочатку, можливо, навіть не розуміючи, а потім відчув цю біль авторів за те, що відбувається, і біль від того, що нічого не можна змінити в цьому світі таким чином. Але це, мабуть, біль
християнина без Христа. Я б навіть так сказав. І для того, щоб бути творчою людиною і наповняти не тільки своє серце музикою, і це потім ретранслювати іншим, а необхідно, щоб дійсно в душі був спокій, мир, який дається тільки через Христа. І коли ми говоримо про музику, про її можливості, ми маємо завжди розуміти, що вона має дуже великий вплив. І від тих людей, кому Господь дав такий талант творити ці звукоряди, які інколи можуть людину розірвати, але інколи можуть її з'єднати. З'єднати воєдино, як єдиний організм, але завжди треба пам'ятати, що людина є людиною тільки тоді, коли вона з'єднана з Богом. І дай Бог, щоб кожному із нас Господь давав саме таку музику. Музику в душі, музику в житті і музику, яка людину повертає до Бога. Дякую вам, Владико, за щирість. І від себе хочу побажати, щоб у вас був час не лише для музики у її традиційному розумінні, а ще й на ту музику, про яку якось Цой співав. Музика волн, музика вітру. От щоб у вас час залишався ще й для цього. Дякую вам за бесіду. Храни всіх Господь. Дорогі друзі, ми спілкувалися з керуючим справами Української Православної Церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Як і раніше, ми чекаємо ваших запитань, вони обов'язково пролунають в ефірі. З вами була програма «Церква і суспільство». До зустрічі рівно за тиждень.